Добрий день, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Цим відео я відкриваю цикл рецептів до щорічного свята Спаса. Хочу показати вам, як я готую макову начинку та різні українські смаколики з нею. Рецептів в мене буде багато на всі три Спаси – з маком, з яблуками та з горіхами. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. Я обіцяю, що ви будете задоволені. Сьогодні я готую 1,5 кг готової макової начинки, яку я буду заморожувати. Для цього я беру 600 грам маку, і тепер мені треба його добре очистити від пилу та порожнього зернятка. Заливаю мак звичайною водою з-під крану. Перемішую ложечкою. І ось, бачите, зверху повспливали всі порожні зернятка. Я їх зливаю і знову ж таки промиваю мак до тих пір, поки вода не стане чистою. Кожен раз після перемішування я даю десь 3-5 хвилин осісти на сінничку. І на мій погляд, краще витратити час на варіння і якісне промивання маку, чим одразу молоти мак на кавомолці, бо ми ж з вами не знаємо, де раніше зберігався цей мак і чим він оброблявся на виробництві. Тому я саме за такий традиційно український спосіб приготування. Все, мак вже чистий, заливаю його холодною водою. Тепер ставлю на великий вогонь, довожу до закипання і зменшую нагрів на середній. І залишаю так варитись на 1 годину. Через 20 хвилин після закипання я заміню воду на чисту. Тому що при варінні з'являється піна, масляниста плівочка і краще цю воду змінити. Заливаю чистою холодною водою і щоб швидше знову закипіло, спочатку ставлю на великий вогонь, а потім зменшую на середній. Насіння вже добре розпарилось і набухло, і на поверхні ми бачимо тільки маслянисту плівочку, а всі зернятка вже впали на дно каструлі. Тепер треба добре відсидити мак від вологи. Зручніше всього це робити через сито, застелене декількома шарами марлі. Або ж можна випарити залишки води на маленькому вогні. При такому способі обробки макові зернятка добре очищаються, розкриваються, і макова начинка в результаті виходить смачна, ароматна та безпечна. Як бачите, мак я добре відсидила, в мене немає зайвої рідини. Якщо ви бачите, що у вас на дні є трішечки водички, я вам рекомендую краще поставити на маленький вогонь і випарити її, а вже потім додавати цукор і інші складові. Все, мак вже повністю готовий для переробки у начинку. На 600 грам сухого маку я додаю 500 грам цукру, дрібку ванілі і добре перетираю. Це можна зробити блендером або ж перетерти через м'ясорубку. Мені зручніше так. Ось, погляньте, яка консистенція має бути. Всі зернятка добре перетерті і вийшла така однорідна липка маса. Начинку можна залишити так, одразу готувати або заморозити, але я люблю додавати ще вершкове масло. Воно надає ще додатково вершковий смак і робить таку текстуру от більш ніжною. І на цей об'єм я додаю зазвичай 100 грам масла. А для того, щоб начинка в виробах не висипалась, а трималась форми, я ще додаю 2 яєчні білки. І все разом перемішую. Не дивіться на те, що маса стала більш рідкою, це взагалі ніяк не вплине на приготування в виробах. Ви побачите це все згодом, у мене буде багато відео щотижня. Все, найкраща макова начинка готова. Можна одразу додавати її до випічки, а можна й заморозити. Це ніяк не впливає на її властивості. Начинка не псується і можна сміливо зберігати її для нових десертів.
Друзі, сподіваюсь, вам було корисне моє відео, і ви обов'язково скористуєтесь цим рецептом. Я бажаю вам вдалої випічки і дякую, що дивитесь. Смачного вам і до нових зустрічей!